Дюжину років, в останню неділю жовтня, колишній Дніпропетровська, нині Дніпро, запрошує до себе у гості і збирає друзів з усієї України, щоб улюбленою грою літаючого над сіткою м'яча відзначити на майданчику професійне свято вітчизняних автомобілістів і дорожників. На жаль, з недавніх пір у такий спосіб вшановується і пам'ять палких прихильників і меценатів волейболу, заслуженого працівника транспорту України Віктора Малія та заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Юрія Фросіна, які дочасно пішли в життя, втім, своїми добрими справами залишили по собі гарну згадку. Це прилятні люди, які були патріотами волейболу, які робили все для його розвитку, для того, щоб зберігалося молоде покоління, яке буде потім брати і применяти його наставлення в житті. І ви бачили, що сьогодні приїхало около 100 чоловік учасників з різних городів України. Це радує. Дай Бог, щоб було більше бажаючих грати в волейбол, щоб був командний дух. А всім побіди, радості і з днем автомобілістів. З подібними словами Микола Антонович, який був родоначальником проведення турнірів серед ветеранів на Кубок президента України, які навіть мали статус міжнародних, говорив та вітав присутніх і в ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань. Натомість радник голови обласної ради, заслужений лікар України Володимир Павлов, звертаючись до зібрання, зробив наголос на тому, що кожен черговий турнір – це і добра нагода вкотре зустрітися з друзями, наочно пересвідчитися, що вони живі, здорові і перебувають у гарній формі. От з многими не виділись довге час, а зараз просто не нарадуєшся. Всі зберігають фізичну форму, всі слідять і всі ведуть здоровий образ життя. Я думаю, що це головне в ветеранському спорті – бути активним, бути фізично подвижним. І найголовніше – настроєння, щоб було спортивне. Далі причетних, а такими були практично усі присутні у залі, адже за кермом їздить майже кожен, зі святом привітав голова Дніпропетровської обласної організації профспілки працівників автомобільного транспорту та шляхового господарства Андрій Берчук. А голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький виразив впевненість і надію, що турнір приречений жити вічно. Це турнір, він завжди збирає багато поклонников спорта, много поклонников волейбола. И он будет, и эти турниры, и эти все встречи будут до тех пор, пока люди с любовью относятся друг к другу. Далі поєдинки були продовжені. За їхніми підсумками, звісно, були виявлені переможці і призери серед чоловічих і жіночих команд. Зрештою, тих, хто програли, на таких турнірах не буває. Головне, що у ході них панує шалена позитивна енергетика, атмосфери спорту і дружби. Є можливість зустрітися, поспілкуватися, згадати минуле і, звісно, насолодитися улюбленим волейболом. Прекрасне настроєння ви бачите в залі. Чудесная атмосфера, это действительно сплачивает людей, и люди ждут с нетерпением этого турнира. Съезжаются практически со всех областей Украины, очень приятно. Вообще спасибо днепропетровцам за этот турнир. Хочется поздравить всей нашей делегации Харьковской области, города Харькова, всех участников этого турнира, всех днепропетровцев, живущих и работающих на этой земле прекрасной и благодарной. С праздником дня работы автомобилиста, Пожелать всем крепкого здоровья. Після кожного рейсу, думаю, буде повертатися живим, здоровим і щасливим. Жити довго і під мирним небом. От імені Федерації міста Дніпра, от імені Дніпропетровщини і міста, ми благодарні, хочемо виразити благодарність всім учасникам соревновань, що знайшли в це час можливості, сили, підготувалися до цього турніру і змогли достойно виступити, і жінки, і чоловіки, удивити своєю прекрасною грою, тому що команди одні з кращих в Україні. Ми дуже всім благодарні.